Вітаю! 17 на годиннику на ЮА Житомир. Час новин. В студії Олена Ваховська. Новий варіант районного поділу Житомирської області сьогодні презентували в приміщенні Житомирської райради. Регіональний координатор проєкту Микола Орест розповів, що Міністерство регіонального розвитку України пропонує створення 4 районів замість 23 у зв'язку з формуванням об'єднаних територіальних громад в рамках реформи місцевого самоврядування. Деталі в сюжеті. Міністерство для всіх областей України розробило пропозиції до нового субрегіонального рівня. Пропонується утворення в Житомирській області 4 субрегіональних рівнів. Назвемо їх умовно повіти. Чи будуть вони називатись округи – це теж питання. Коли Міністерство регіонального розвитку довело до відома регіонів своє бачення компонування районів, це викликало на місцях, фактично у всіх областях, певні непорозуміння, чому, власне, така компоновка. На районному рівні варто зберегти низку функцій місцевого самоврядування, які менш ефективно можуть виконуватися або взагалі не можуть виконуватися на рівні об'єднаних територіальних громад. Наприклад, такі функції, як медичне обслуговування на рівні вище первинної медицини – це спеціалізовані школи, школи-інтернати, дитячо-спортивні школи, певні мистецькі, культурні заклади. З тими проблемами, які є не тільки в Житомирській області, це кадровий дефіцит, це віддалені населені пункти, де проживає невелика кількість мешканців, це лікарні, які в ряді випадків існують номінально, просто споживають кошти, а надають мінімум медичних послуг. То в таких умовах при існуванні старої моделі ми просто приречені на вимирання в буквальному сенсі цього слова. Вигідніше за 2-3 роки привести до належного стану автомобільні шляхи, ніж 10 років витрачати кошти на лікувальні заклади, які їх будуть використовувати тільки на те, щоб підтримати своє існування, а не надати якісну медичну послугу. Область має поборотися за свої інтереси, все-таки наближення цих послуг, централізація цих послуг і наближення їх до населення, воно принесе більше користі і результату. І є можливості, і є відповідні приклади. І на сьогоднішній день я знаю позицію керівництва області, ми на цю тему спілкувалися із губернаторами, з тими людьми, які відповідають за цю реформу, вони також мою ініціативу і ідею підтримують. Стосовно все-таки створення додаткових округів на теренах нашої області. І я думаю, що ця карта, яка зараз на сьогоднішній день обговорюється, вона не остаточна. Якщо мешканці не погодяться, то адміністративним чином немає жодних можливостей зараз їх злити в одну більшу громаду. Військове звання старшого сержанта посмертно присвоїли житомирянину Сергію Ходоровському, який у 2016 році загинув під час мінометного обстрілу в районі Авдіївки. Документи про присвоєння військового звання вручили сьогодні його дружині під час засідання Житомирського міськвиконкому. Служив Сергій Ходоровський командиром бойової машини піхоти. У нього залишилися дружина та син. Сержант Сергій Ходоровський служив у 72-й окремій механізованій бригаді. Воював на сході України з 2014 року, брав участь у боях за Іловайськ. У 2016-му загинув внаслідок мінометного обстрілу. Документи про присвоєння військового звання отримували мама та дружина із сином загиблого. Командиру машини, механізованого відділення, механізованої зводи, механізованої роти 72-ї окремої механізованої бригади, який загинув у ході проведення антитерористичної операції та проявив при цьому мужність, самовідданість та героїзм, присвоїти чергове військове звання старший сержант посмертно. Щиро дякую вам за пам'ять про мого сина, за те, що ви не забули про нього, за те, що ви розумієте, як боляче мені, матері двох синів, один з яких уже загинув, а другі ще в Маріуполі. Я кожен ранок дуже хвилююсь, я боюсь телефону, бо я не знаю, про що будуть дзвонити. Я хочу, щоб всі розуміли вагомість цього. Дуже тяжко чути на вулицях, коли люди не розуміють, для чого це все відбувається і що там роблять наші військові.
Тому хочеться, щоб пам'ять була вічною, щоб не забували вчинки і завжди пам'ятали тих, хто вже не з нами. Вони душою, я вірю в те, що вони душою з нами. Виставка творів народного художника України Миколи Максименка відкрилася в обласному краєзнавчому музеї. На 30 полотнах представлені пейзажі, натюрморти та портрети. Виставка приурочена до 95-річчя від дня народження митця. Художник прожив 92 роки, більше 70 з них він присвятив творчості. У доробку Миколи Максименка понад 3 тисячі творів. Серед його робіт – пейзажі, натюрморти, портрети. На цій виставці ми представили картини більше трьох десятків. У одному залі у нас помістилося, але половина цих картин експонується вперше. Їх не бачив ні столичний глядач, ні житомирський, тому що ми їх уже знайшли після смерті маестро. Це старі роботи, післявоєнні роботи, які є тільки зрідка у якихось колекціонерів, у музейних колекціях. Більш ні в кого таких робіт на сьогодні у Житомирі немає, тому що Максименко – це 95 років. Це раритети сьогодні, і вони є безцінними. Виставка справді грандіозна. Це вже видно, це класик, який залишиться назавжди у мистецтві, в історії живопису. Він себе називав вічним учнем Бога. І ці картини, це, хоч і нема вже з нами, вони будуть жити у вічності. А в картинах цих його живе душа. Випадку, чесно кажучи, поталанило бути поряд декілька років і подивитися на світ очима художника. Те, що він любив життя, він його утверджував у своїй творчості, він любив Україну, українську природу. І сьогодні надбання, яке ми можемо спостерігати навіть його відсутність, будемо бачити не тільки ми, моє покоління, а наші діти і внуки. Виставка лауреата державної премії імені Тараса Шевченка Миколи Максименка у краєзнавчому музеї триватиме до 10 січня. І на цю годину все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі прогноз від синоптиків. З вами була Олена Ваховська. Побачимося о 19-й. За інформацією синоптиків, завтра, 6 грудня, у Житомирі та області буде ясно. Опадів не прогнозують. Вітер південно-західний до 3,5 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від мінус 2 до мінус 1 градусу, в день від 0 до 5 градусів тепла. У Житомирі вночі очікується від мінус 1 до 0, в день від 0 до 5 градусів тепла.